Відеопрограма «6 хвилин про» гість Володимир Подгорнов, соціолог. Сьогодні Путін з ЄС домовився про те, практично домовився, підтвердив майже офіційно, про те, що Україна залишається буферною зоною між ЄС і Росією. Тобто ЄС на схід далі не рухається. Це геополітична крапка наших євроінтеграційних прагнень? Я б так трагічно це не оцінював. Розумієте, переговори ведуться постійно, є проблема газу, і ця проблема тримає Європу, особливо в морози. Сьогодні ситуація така, оскільки Майдан, опозиція, не сформулювали конкретних вимог, Майдан затягується і стає таким, знаєте, постійно діючим, але крім заміни прізвищ, нехай навіть на кращих людей, нема програми дій щодо Комітету міністрів, то зрозуміло, Європа, як завжди, вона проявляє обережність. Доля Майдану вирішується зараз у Верховній Раді? В тому числі у Верховній Раді. Але, ви розумієте, в Верховній Раді не поставлені ті питання на розгляд, які би дали можливість отримати, ну, скажімо, результат для учасників Майдану. Які? Занадто великі жертви і занадто маленький результат. Які питання мали б бути? На мою думку, це реформа місцевого самоврядування, але не в такій вузькій проблемі, що от тільки створили виконком і все. Ні, це перерозподіл владних повноважень, в тому числі грошей, які залишаються там на рівні 70-80% в областях. І тільки 20% йде на загальні потреби. Це перше. А тут зразу міняється вся влада в Україні. Розумієте, це виконком, це все ж таки орган, який створює Рада. Нема підпорядкування до президентської адміністрації. Тобто це запобіжник перед тоталітаризмом. І перед так, бо в нас от цей формування, таке формування бюджету створює всі можливості, ну, соблазни для диктатури чи тоталітаризму. Навіть якщо ця диктатура буде колективною, не обов'язково одна людина, може бути більшість в парламенті. Як ми це вже бачили? Соблазни – це українською зваби. Які зваби президент і реальна влада пропонує опозиції? І які з цих зваб є найбільш небезпечні? Найбільш небезпечно знову отримати посади, отримати якусь частину влади, нічого не робити системних змін в державі. Оце головна зваба. Ну, їх намагаються купити. Все, що вони повинні зробити в переговорах про посади, які теж потрібно вести. Все ж таки запропонувати певні реформи, це міліції, судової системи, щодо устрою створення виконкомів, яким чином їх узаконити. Конституція. Конституція, так. Революцію, назвемо її так, Майдан, у Верховній Раді зараз заговорюють і зливають потихеньку? Ні, я би так би не сказав. Просто справа в тому, що революція вимагає результату. Люди не розійдуться і всі їх домовленості нічого не будуть вартими. Вони ж не накажуть, от ми от домовились, тепер ви були хорошими, ви нас привели до влади, а тепер ви погані, ми будемо на вас тиснути тим же самим беркутом, який зараз стоїть на поготові. Людей з Євромайдану ще якось лідери опозиції може і можуть забрати, а людей з Грушевського буде забрати важко. Важко. Мирним. Ну, розумієте, люди, які там стоять, вони все це усвідомлюють. І тому вони просто жорстко вимагають від опозиції, від тих всіх переговорщиків результату. Якщо не буде результату від опозиції, вони просто сформують своїх представників, які будуть вести переговори. А в сумному підсумку вони стануть тими студентами-підкрутами? Скоріше всього, якщо так будуть розвиватися події, як вони розвиваються зараз. І повертаємося до геополітики. Спокійний Захід буде спокійно стежити за тим, що буцімто повернулося в законне русло і вже немає таких очевидних
причин для Захід непокою. Саме тому формує таке ставлення до тих всіх подій. Я хотів би нагадати, були останні дослідження, які західні фірми проводили тут соціологічні. Там, де, пам'ятаєте, 3,5% задіяні в тих всіх процесів, на Майдані 93% респондентів слідкують за всім, що відбувається. Відповідно, ставиться питання, що тільки 3,5% є зацікавленими людьми. Я зрозумів. 3,5% гладіаторів, а решта глядачі в амфітеатрі. І тепер Цезар має показати саме, так або так? Тому саме на ці дані спираються європейські структури, коли приймають рішення. Якщо ми їм продемонструємо щось інше, вони будуть з цим рахуватися. Вони дуже реагують, уважно слідкують за тим, що тут відбувається. Вони не побачили подальшої перспективи в цьому протесті.